професійного графічного монітора від фірми Asus PA32UCXP. Так виглядає сама комплектація. Як бачимо, всі кабельки на місці. Є також в комплектації колориметр. Так виглядає сам монітор. Груба така машина, я б сказав би. Стильний дизайн, поворотна ніжка. Проводили тест на биті пікселі. Ніяких засвітів, нічого немає. Дуже стильний моніторчик. Кого зацікавить, прошу, звертайтеся. Тест на биті пікселі. Потужний і шикарний колір. Передача кольорів тут, звичайно. Дійсно, це машина для роботи з графікою. Замовляйте.